рішень навчання з питань дій учасників освітнього процесу при поводженні з вибухонебезпечними предметами, оголошенні сигналів, радіаційна небезпека, повітряна тривога тощо. До проведення відповідних навчань залучено представник Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області майор Тензі Михайло Іванович. Значить, метою навчання є доведення порядку дій при оголошенні відповідних сигналів, а також безпечного поводження з вибухонебезпечними предметами. Перед початком відповідного навчання хочу довести до вашого відома, що в Одеському національному медичному університеті проведене обстеження та отримано дозвіл на використання 13 простіших укриттів. Розроблено порядок евакуації кафедр та підрозділів університету до захисних споруд, а також алгоритм дій для учасників освітнього процесу та інших співробітників у разі проведення занять, увімкнені сигнали тривоги тощо. Звертаю увагу на актуальне засвоєння та вивчення цих питань. Друге, хочу довести, що 28 вересня поточного року Радою національної безпеки та оборони України розроблюється інструкція щодо порядку дій населення в разі виникнення ядерної загрози. Прошу не нехтувати сигналами оповіщення у різних ступенях загроз. Бережіть своє життя. Дякую за увагу. Слово надається представнику ДСНС Михайлу Івановичу Терзі. Добрий день. Ще раз бачите, як за сьогоднішній день відбувається вже більше півроку війни. Тому самі актуальні теми коротенько вам доведу. Починаючи там з пожежної безпеки, закінчуючи діями при обвалі житлового будинку. Почнемо ми, казати, з порядку дій при пожежі. На сьогоднішній день майже після кожного ракетного або артилерійського обстрілу, якщо брати зону бойових дій, виникають масштабні пожежі. Тому що потрібно, як казати, вам знати на сьогоднішній день. Якщо у будівлі сталася пожежа, перше, що потрібно, як казати, набрати на лінію 101, щоб не затягувати час. Після того, як ви набрали на лінію там 101, пробуєте евакуатися з приміщення, де відбулася пожежа. По можливості, по основних шляхах евакуації, якщо вони задимлені і на шляхах евакуації нема завалів, або не відбувається пожежа. Якщо з приміщення неможливо вийти, ви знаходитеся в цьому приміщенні, у вас залишається мобільний телефон, яким завжди можна, як казати, продублювати, і диспетчер, який прийняв у вас дзвінок про пожежу, ви себе ідентифікуєте тим, що ви знаходитеся там на четвертому, на п'ятому поверсі, якщо це мається на увазі, як казати, житловий будинок. У своїй квартирі ви можете відкрити вікно і ідентифікувати себе за допомогою крику, там помахати рукою, взяти якесь, як казати, біле полотно для того, щоб могли пожежно-рятувальні підрозділи вас ідентифікувати. Якщо вже обстановка однакова і неможливо, як казати, вже знаходитися ні в приміщенні, в цьому так само відбувається пожежа, і основні шляхи евакуації так само захаращені, вже відбувається пожежа, то потрібно спуститися, наприклад, як казати, на землю, взяти тряпку або там ватну марлеву пов'язку і вже переміщатися в інші приміщення, де по можливості може відбуватися, як казати, може бути свіже повітря.
В залежності від цього, якщо по можливості ви вийшли з непридатного для дихання середовища і ви дивитеся люди, які були з вами на поверсі, при виході з приміщення, ви, наприклад, знаєте, у вас п'ятеро, шестеро чоловік, по приїзду пожежно-рятувальних підрозділів, ви наголошуєте першим підрозділам, що, можливо, на поверсі там знаходилося двоє, п'ятеро чоловік, щоб ми могли якнайшвидше піти от і надати там допомогу тим людям, які знаходилися на поверсі. Це дуже важливо. По-перше, підрозділи, які приїжджають безпосередньо і по статуту дій, по посадових обов'язках йде безпосередньо рятування людей. Після чого йде по приїзду других додаткових підрозділів, йде гасіння пожежі і евакуація майна. Тому дуже важливо, як сказати, після виходу з непридатного для дихання середовища, якщо це брати робоче місце, якщо це брати житлову квартиру, ви, наприклад, як казати, знаєте, чи у вас там якісь на сходовій площадці знаходилися діти, можливо, якісь пенсіонери, яким дуже тяжко, як казати, евакуатися самостійно, що ми якнайшвидше, як казати, пішли і могли надати їм допомогу і евакуювати з непридатного для дихання середовища. У наших підрозділів на апаратах, яких, як казати, які працюють на стисненому повітрі, є додаткова маска. Маска, в принципі, надається, якщо ми евакуюємо, як казати, безпосередньо когось, є задимлене приміщення, ставиться маска на особу, яку евакуюють, і по основних сходових клітинах ми виводимо з непридатного для дихання середовища. Що стосується, що потрібно, як казати, ще безпосередньо, як казати, 5 таких причин знати при пожежі. Перше, це потрібно, як казати, не панікувати. Друге, це потрібно вам, як казати, не вертатися за речами, наприклад, якщо вони знаходяться в непридатному для дихання середовищі, або як там, де відбувається пожежа, не користуватися ліфтом, бо при гасінні пожежі практично ми відключаємо житловий будинок. Відключаємо житловий будинок від електроенергії. Майже практично усі житлові будинки на сьогоднішній день не працює ліфт в режимі пожежної безпеки. Ліфт, коли працює, як казати, в режимі пожежної безпеки, повинно бути окреме резервне джерело. В основному у наших будівлях, як казати, які були здані там 80-ті, 70-ті, 90-ті роки, ліфти практично, як казати, не працюють в режимі пожежної безпеки. Після чого, як ми відключаємо житловий будинок, ви можете просто в ліфту залишитися як у пастці, тому що в ліфт зайдуть продукти горіння і безпосередньо буде дуже важко, як казати, вас евакуювати з ліфтової шахти. Що стосується, от, як казати, коротенько, от бачите по слайдах, як казати, безпосередньо причини от, виникнення пожеж. Там були електроприлади, на обережність, як казати, от, електроприлади є на слайді у нас видно, як казати. Друга причина – це сушіння от, одягу на сьогоднішній день. Буде от, зимовий період, як казати, опалювальний. Так само, як казати, люди деколи залишають без нагляду речі, які, в принципі, потім можуть призводити до пожежі. Так само однією з актуальніших, як казати, причин виникнення пожежі в житловому секторі, це є, як казати, необережність під час приготування їжі. Мається на увазі, хтось залишив без нагляду їжу, хтось вийшов, як казати, купити там продукти, чи хтось просто забув, що, як казати, готується їжа, є рядом речі, там рушники, меблі, які, як казати, торкаються до плити, і це призводить до виникнення пожежі. Наступна причина – це от, теж, як казати, на сьогоднішній день є актуально – ігри дітей з вогнем. Тому рекомендується, як казати, так само дітей з маличку привчати, що гратися з вогнем, там, підпалювати речі якісь вдома категорично заборонено. Це може призвести до виникнення пожежі і втрати
життя та здоров'я безпосередньо самої дитини і мешканців, які знаходяться у цьому. От і ще раз про той паламарин, той, що я вам казати, проговорював, дії при пожежі вже безпосередньо на слайді наглядно видно. Це, як я казав, набираємо ще раз, продовжуємо лінію 101, оповіщення сусідів, евакуація людей, використання по можливості, якщо пожежа не набрала великих масштабів первинних засобів пожежогасіння, там внутрішнього протипожежного водопроводу, якщо це, як казати, безпосередньо об'єкти, на яких він обладнаний, і зустріч пожежних підрозділів. Так само при зустрічі, як я говорив, дуже важливо указати місце, де можуть знаходитися люди, щоб ми найшвидше могли надати допомогу евакуювати людей по основних шляхах евакуації або за допомогою пожежних автодрабин, або, в принципі, вивезти, як я сказав, за допомогою додаткової маски, яка знаходиться на апараті. Можна далі. І от ще раз наглядно, щоб ви краще запам'ятали, що я говорив перед цим. Перше – це не панікувати. Друге – переключіть, будь ласка. Друге – не ризикуй, як я казав. Бачите наглядно, що люди деколи вертаються, щоб забрати речі свої, що не вжарі. Хоча, в принципі, може потім вже, якщо повернутися, вже шляхи евакуації основні будуть задимлені, і назад вже можна практично не вернутися. Третє – це правильно використовувати засоби гасіння пожежі. По можливості бачите, як казати, на першій картинці видно, що людина просто, як казати, не в основний, в основне місце для охолодження гасіння внизу потрібно подавати первинні засоби пожежогасіння, а людина просто подає, як казати, верхню частину, де немає зовсім ефективності для того, щоб локалізувати пожежу. І четверта з причин, як казати, не відкриває без потреби джерело повітря. Мається на увазі, якщо невеличка пожежа і можливо її локалізувати там, як казати, чи водою, якщо це приміщення, чи там первинними засобами пожежогасіння, не потрібно відкривати вікно, тому що буде додатковий доступ кисню, і пожежа дуже швидко змінить свої масштаби за рахунок підпору свіжого повітря і вже набере масштаби такі, що її локалізувати вже буде неможливо. Но це не стосується того, коли, наприклад, вже вам немає чим дихати, і для того, щоб рятувати своє життя, звичайно, що потрібно відкривати двері і просто, як казати, подихати свіжим повітрям. Продовжуємо далі. Якщо ви, от, як я перед цим, як казати, сказав, залишилися в приміщенні і сходова клітина задимлена, не можна практично туди, ну, вийти, ви себе ідентифікували за допомогою мобільного телефону, що ви знаходитеся тут, пожежно-рятувальні підрозділи вже до вас ідуть, потрібно закласти двері знизу для того, щоб не поступали продукти горіння. Вентиляція, кухня, ванна так само закладається, щоб продукти горіння не зайшли в це приміщення, що ви як найбільше там знаходилися до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Далі у нас. І це картинка, як казати, наглядно показує, де я перед цим говорив, що вже неможливо знаходитися ні в приміщенні, ні в основні шляхи евакуації, як казати, захарашні. Для того, щоб переміщатися або на вихід потрібно, бо вже в цьому приміщенні ви не зможете знаходитися, буде температура, лягаєте на землю і закриваєте, от як казати, тряпкою, ну, тряпочкою чи носовичком, як казати, цей рот, для того, щоб не отравитися і якнайбільше можна було, як казати, переміститися в додаткове приміщення, в якій є свіже повітря, або виходити безпосередньо назовні з цих приміщень. І сьоме, що я ще раз сказав, категорично заборонено використовувати ліфт. В принципі, отак коротенько, що потрібно, як казати, знати при цьому, коли виникла пожежа. Коротко, просто, як казати, і це. І от безпосередньо ще раз, як казати, для закріплення бачити. Не панікують, дзвонити 101, вийти і зустріч пожежно-рятувальних підрозділів. По
темі, як казати, в принципі, по пожежній безпеці, коротенько все. Починаємо, як казати, швидше другу тему. Дії при артилерійському обстрілі, що на сьогоднішній день важливо, житлового будинку, та дії при повітряній тривозі. Оце, що сьогодні, як казати, саме актуальне. Перше, ви бачите, що потрібно увімкнути радіоприймачі, телевізор для того, щоб розуміти, скільки, як казати, які можуть бути ракетні обстріли, масові, як казати, це, щоб зрозуміти. Друге, за можливості попередити сусідів, тому що не у всіх можуть бути, от, як казати, сучасні там мобільні телефони. Не, на сьогоднішній день є люди, які, як казати, телевізор можуть як не дивитися, просто буде, як казати, відключений телевізор. Люди там старшого покоління, для того, щоб можна було вийти, треба попередити сусідів. Швидко, от бачите, одягнутися, перевірити наявність пришитих внутрішньої сторони для одягу для дітей дошкільного віку нашивок на воротнику, які от, як казати, вдруг якийсь буде там евакуація чи переміститися, щоб просто можна було знайти, як казати, вашого рідну родину за рахунок того, що буде написаний телефон. Закрити вікна, вимкнути електричні та нагрівальні прилади, відключити газ, загасити печі. По цьому питанню мається на увазі у житлових будинках чи квартирах, де електричні прилади були увімкнені, після вибуху відбувається, як казати, вибуховою хвилею вони падають, і якщо вони знаходяться включені в електричну мережу, після цього виникає пожежа. У тих квартирах і приміщеннях, де електричні прилади, як казати, були відключені, це у нас тут рядом, як казати, наші колеги доводять до нас інформацію, практично пожежі не виникають, бо нема чиннику виникнення пожежі. Тому що плазмові телевізори або звичайні падають, він включений в електричну мережу, після чого виникає пожежа. Так само там мікрохвильові печі, чайники, тому всі електричні прилади і газові так само потрібно перекривати вентилі. Газ так само потрібно перекривати за рахунок того, що може бути деформація труби, буде витік газу і буде, наприклад, включені електричні прилади, що може призвести просто, як казати, до вибуху. От п'яте, що в нас є, взяти от тривожну валізу, два засоби захисту, запас продуктів, води, особисті документи, там кишеньковий ліхтар, та й найкоротшим шляхом прямувати до найближчої захисної споруди чи укриття. У разі відсутності в радіусі 500 метрів від вашого будинку захисної споруди використовуйте для укриття підвальне приміщення під будинком. Любе підвальне приміщення, в принципі, навіть якщо там є якісь комунікації, вода підходить для укриття. Тому що в основному, як казати, вибуховою хвилею чи попаданням, як казати, ракети, в основному руйнуються там верхні етажі. Якщо ракета не попадає там чи по якійсь будівлі, практично від вибуху знищено, практично відбувається весь фасад житлового будинку. За рахунок того, що вибуховою хвилею вибиває вікна, відбувається, як казати, розльот осколків, глини. Якщо ракета попадає рядом біля житлового будинку чи іншої будівлі, де, як казати, там супермаркету, по можливості, для того, щоб врятувати себе і своє життя, найкраще підходить любе підвальне приміщення. Якщо немає підвального приміщення, мається на увазі, ви знаходитеся просто на вулиці, можна переміститися в підземний перехід, можна піти у паркінг. Це теж підходить для того, щоб, як казати, можна було заховатися. Якщо ви не почули сигнал вже, там, як казати, у нас сьомий пункт, у вас немає можливості швидко перейти у сховище, перейдіть до найбільш, як казати, іншого там укриття. Що стосується, як казати, повітряної тривоги, коротенько, от, як казати, як я вам розказав, в основному після отримання сигналу повітряної тривоги потрібно переходити у підвальне, там, як казати, паркінг може бути. Якщо вже по можливості немає
далі, як казати, переміщатися або дуже далеко от знаходяться такі укриття, то для укриття підійде, як казати, коридор, або, як усім нам, як казати, давно відомо, це правило двох стін. Внутрішня частина житлової кімнати, де ви, в принципі, можете краще заховатися, тому що перша там фасадна частина, осколки полетять, і краще буде в углу, от як в нас на картинці, заховатися от як за двома стінами, для того, щоб зберегти своє життя після вибухової хвилі, коли будуть розглядатися осколки. Порядок дій, от бачите, при обстрілі, артилерійському острілі. Перше, що в нас є, спробуйте покинути приміщення, як я перед цим говорив. Якщо не вийшло вийти, знайдіть підвал або нижні поверхи. Третє, знайдіть кімнату з несучими стінами або внутрішню частину кімнати. Четверте, сядьте на підлогу біля бетонної стіни, пригніться. П'яте, остерігайтеся вікон, коли обстріл стихне, закрийте їх масивними меблями. І шосте, закрийте собою неповнолітню дитину, тому що ви бачите в нас як на картинці, як казати, це є, що мама закриває свою дитину, щоб якнайменше отримати, як казати, осколку після вибухової хвилі. Продовжуємо зараз далі. Якщо от бачите, відбувається артилерійський чи ракетний обстріл, і якщо ви знаходитеся у транспорті, негайно, от бачите, перше, негайно зупиніть транспорт, відповзіть від нього на безпечну відстань. Третє, ляжте на землю. Четверте, от бачите, як казати, знайдіть надійне укриття подалі від будівель та дороги. П'яте, при завершенні обстрілу короткими перебіжками дістаньтесь до місця укриття. Мається на увазі, навіть якщо, як казати, ви перше попадання, от відбулося там ракети, і по можливості ви не отримали, як казати, якихось, як казати, поранень, все одно до закінчення повітряної тривоги потрібно переміщатися в найближче укриття, паркінг, і там знаходитися до закінчення повітряної тривоги. Не потрібно лежати, просто потрібно і вийти транспорту на короткий час, коли вже просто нікуди вам діватися. Після того, як було перше попадання, все одно потрібно переходити в найближче укриття, підземний переход, там паркінг, для того, щоб якось знаходитися там до закінчення повітряної тривоги. Якщо от ви знаходитеся на вулиці, теж не панікуйте, одразу лягайте на землю і прикрийте голову руками. І безпосередньо, як казати, потрібно теж відкрити рот широко для того, що коли, як казати, буде вибух, щоб кушні перепонки не лопнули і вас просто не контузило, потрібно відкривати, як казати, ротову порожнину. Озирніться два, знайдіть поблизу укриття. Третє, ну, проміжку між пострілами, там, як я безпосередньо перед цим казав, треба перейти в найближче укриття та сховатися. Четверте, знаходьтесь в укритті, поки обстріл не припиниться, як я перед цим говорив. Далі. Після закінчення обстрілу, що потрібно, як казати, робити? Не поспішайте виходити з укриття, уважно дивіться під ноги. Мається на увазі, уважно дивіться під ноги, це безпосередньо важливо, актуально там, де проходять безпосередньо бойові дії. Тому що після обстрілу системами залпового вогню, там ураган, град, смерч, безпосередньо, як казати, снаряди несуть касетні боєприпаси. Касетні боєприпаси розкидаються по великій території, і час їх безпосередньо, як казати, самоліквідації може бути до 48 годин. Тому деколи от касетні боєприпаси, які заборонені Женевською конвенцією, можуть безпосередньо самостійно вибухати через 2-3-5 годин, як казати. Якщо відбувся безпосередньо основний вибух, і через 5 годин може вибухнути касетний боєприпас. Ми потім буде видно на слайдах, як він, в принципі, виглядає. Третє, не чіпайте незнайомі предмети, так само вони можуть бути вибухонебезпечними. І четверте, тримайте
біля себе дітей, так само, щоб вони не наступили, як казати, на вибухонебезпечні предмети, щось не взяли в руки, тому що малайше не розуміє, що воно являє собою на сьогоднішній день, а може являти вибухонебезпечний предмет. Продовжуємо з вами далі. Небезпечні місця в будівлях, що безпосередньо я казав. Бачите, при ракетних обстрілах, як вже є, як казати, наші колеги, і по всьому, як казати, видно, по місту Миколаєву, там Харків, там місто Київ, в основному, для при ракетних обстрілах саме більше страждають там верхні поверхи. Тому що от ракета, от, як казати, попадає по верхній частині будівель. Якщо попадає, як я безпосередньо казав, не в будівлю, а біля будівлі, то вибуховою хвилею більше страждають нижні етажі, тому що від вибухової хвилі виносяться вікна, рами, фасадна частина, як казати, будівель, плюс у місці попадання ракети разом з глиною, з бетоном, з асфальтом, ці всі осколки там великому, як казати, великому масштабно пробивають стіни і заходять, наприклад, як казати, прямо надають величезні травми для людей. Далі. От безпосередньо де ховатися в квартирі, тут на картинці, як казати, видно. Ну, в основному, що я сказав, це або коридор, або правило двох стін. Мається на увазі, що одна стіна, і потім є друга, ліпше знаходитися в тому приміщенні. Далі, будь ласка. Третя тема у нас на сьогоднішній день. Вибухонебезпечні предмети, які є сучасні, тому що, як казати, ми при фронтове місто, можна сказати, де безпосередньо не ведуться бойові дії, тому диверсійною групами і противником може бути, як казати, заміновано місця з масовим перебуванням людей, супермаркети, зупинки автотранспорту, любі місця відпочинку, як казати, паркові зони. Що на цьому слайді актуально, як казати, ви бачите, що навіть от дитяча іграшка такий самий, як ведмедик, мобільний телефон, кубик-рубик може бути замінований. Так само може навіть бути замінований звичайний петрушок. Тому на період проведення, як казати, бойових дій до закінчення війни, навіть після війни, треба своїх дітей і рідних вчити. Якщо це не ваші речі, щоб брати там дитячу площадку чи любе місце з масовим перебуванням людей, перед виходом на вулицю казати своїй дитині, що чужі речі не потрібно брати в руки. Тому що старше покоління і доросле розуміє, що от якщо чуже своє не чіпай, то малеча, в принципі, і дітвора не розуміє. Може взяти іграшку, вона подумає, от, як казати, з собою вона несе ніякі речі, стоїть безновинно, а в самому, як казати, безпосередньо там ведмедику чи кубику-рубику може бути поставлена, як казати, вибухівка, детонатор, яка при зміні траєкторії просто ви тільки підняли і перемістили трошки, як казати, в одну сторону, просто підняли, зразу може відбутися вибух. В основному два детонатори, або часовий, або, наприклад, проходить за рахунок зміни траєкторії буде вибухати, як казати, цей предмет. Далі, тут все зрозуміло по цьому слайду. Що робити, от, в основному, це саме основне, що потрібно, як казати, вам знати. Негайно відійти на безпечну відстань мінімум 100, а то й 200-300 метрів. Друге, це попередити оточуючих, що рядом знаходиться підозрілий предмет. Заборонити наближатися до нього. Третє, зателефонувати за номером 101 або 102. Четверте, дочекатися приїзду хоча б однієї з оперативних служб. П'яте, за потреби зупинити будь-які роботи, що проводяться поруч з небезпечним предметом. І окремо, як казати, хотів би сказати, що всі сучасні вибухонебезпечні предмети реагують на електромагнітне опромінення мобільних телефонів. Тому з мобільним телефоном практично не потрібно наближатися до вибухонебезпечних предметів. І сьоме, що не було показано, якщо ви до вибухонебезпечного предмета
підійшли отак, так само вертається цією дорогою назад. Тому не відходити наліво, направо за рахунок того, що якщо є один вибухонебезпечний предмет, рядом можуть бути інші вибухонебезпечні предмети. Тому вертаєтеся тим шляхом на ці 100 чи 200 метрів, яким вийшли, він, ймовірно, вже скоріше за все буде безпечнішим. А вліво-вправо можуть бути інші додаткові вибухонебезпечні предмети. Категорично заборонено, бачите, піднімати, наближатися, не чіпати, фотографувати так само заборонено, що може предмет зреагувати на спишку, як казати цей. Намагатися ідентифікувати, переміщувати, закопувати, заливати рідиною, накривати, здійснювати будь-який механічний звуковий, світловий або тепловий вплив. Бігати, кричати поруч з предметом. Якщо от бачите, який великий звук я прописав, навіть якщо це просто дитяча іграшка, яка може бути на сьогоднішній день вибухонебезпечним предметом. Продовжуємо далі. От на картинці видно, як казати, які, під що можна замінувати от на сьогоднішній день вибухонебезпечні предмети, де можуть бути. Звичайні от продуктові пакунки із супермаркету можуть стояти десь на зупинках, можуть стояти всередині супермаркету без нічого. Портфелі, коробки, наприклад, там з нової пошти або з іншої картоні, як казати, коробки. Так само може бути, от, де експлуатуються газові балони, безпосередньо може бути замінована та частина за рахунок того, що як найбільший був вибух. Тому в основному, як казати, такі предмети, от, як на картинці, можуть бути на сьогоднішній день заміновані. Продовжуємо далі. І тут буде вже коротенько, як казати, види вибухонебезпечних предметів. Бачите, на картинці у нас йде протитанкова міна ТМ-62. В основному ці таблички, які є у нас на узбережжі, що було практично заборонено купатися весь літній період, і ще буде от в основному у піску закопані міна ТМ-62. Приблизно натиск на неї, тут показано там чутливість, 200-500 кілограм, ну, безпосередньо її, як казати, характеристика, там, 120-100 кілограм. Якщо, як казати, в залежності від характеристики міни, вона може навіть, як казати, спрацювати при натиску, як казати, і від ваги, середньої ваги людини. Тому не потрібно, як казати, думати, що в основному вона розрахована на колісну гусеничну техніку, як казати, але може практично спрацювати і при натиску, при наступанні людини. В нижній частині, бачите, під ним протипіхотна міна ПМН стоїть, яка практично там натиск у неї 3,5-4 кілограми. І для того, щоб зробити, як казати, вибух, так само от у зоні там бойових дій ставлять під протитанкову міну меншу протипіхотну, давлення, практично, як я казав, там наступання 100-120 кілограм, то тут вистачить і 5 кілограм, для того нижня здетонує і за собою, як казати, призведе до дії вже безпосередньо протитанкову міну. Тому не потрібно зважати на таблички, які, як казати, є, про заборону заходити на пісок. Продовжуємо з вами далі. От, протипіхотні міни. Як казати, у нас є ОЗМ-72, осколкова там міна 2500, як казати, є підшипники в пожежків після вибуху. Міна ПФМ-1, міна «Ліпесток», називається в народі от, маленька, як казати, що є така ладошка помішається, це так само заборонено Женевською конвенцією, і протипіхотна міна. От, міна у нас теж, як казати, міна пастка, МС-3, оце, що я вам розказував, бачите, як казати, під протитанку вона ставиться, може бути за, в основному, де проводяться безпосередньо бойові дії: Київ, Ірпінь, Буча, де противник, як казати, відступав, мінував територію, от бачите, поміж ящиками, між дубеблями, люди заходили до себе додому,
починають прибирати, змінюють, як казати, вже зведений детонатор, вже нажалося, люди беруть коробку, або починають прибирати, і відбувається вибух. І люди вже безпосередньо отримували там смертельні поранення за рахунок того, що противник мінував практично все. Пороги, там, дверки, відра, що є, як казати. Тому небезпечно більше, як казати, це. І не потрібно, наприклад, як казати, так само уходити в того, що якщо в нас не проводяться бойові дії, любими диверсійними групами, такою невеличкою міною, будь-який предмет у нас на полі, чи після цього можна так само замінувати. Тому на це теж потрібно звертати увагу. Продовжуємо далі. Тож от протипіхотна міна, ПМН-2, пластиковий корпус, так само тяжко, як казати, знайти її міношукачем. Так само працює вона на давлінні, подбачка сила спрацювання, всього 5 кг. Так само можна поставити десь під будь-який предмет, звести її, ви піднімаєте предмет, і міна практично зразу спрацює. ОЗМ-72, що я говорив, теж осколкова протипіхотна міна, ставиться на розтяжку, зусилля, так само спрацювання в неї зверху, всього 3,5 кг. За розтяжку, за дротик, як це потягнули, міна спрацювала. Протипіхотна міна, ще раз, це була картинці, от бачите, в польових умовах, під ґрунт, як вона, як казати, практично зливається з ґрунтом, нижня частина картинки, верхня частина, це просто порозділи, щоб ви розуміли. Міна дуже небезпечна, тому що чи наступивте на неї, чи підняв ногу, вже, як казати, немає без різниці. Вона зразу, в принципі, спрацює. Посередині в неї блестящий такий світлий, це детонатор. В основному застосовуються вони в зоні бойових дій, вистрілюються от систем залпового вогню, там ураган, смерч, і снаряд, як казати, ракета там довжиною там 3 метри в одному цьому може бути коло 290 там, чи 300 штук самих, як казати, касетних оцих елементів вміння. Ракета вистрілюється, і це все замінується, практично вся територія отак мінують, як казати, у цьому. Чому 290 штук в одному цьому. А так 10-12 вистрілів можна практично, як казати, представляєте собі, яка територія може бути замінована і розкидана от такі міни для того, щоб, як казати, поразити якнайбільше населення і військових, де вони застосовують. Далі. Міна так само протипіхотна, МОН-50, бачите, як казати, вона направляючої дії, теж застосовується в зоні, як казати, бойових дій. Направлений елемент ставиться, як казати, так само на розтяжку, траву можна поставити, от ножки є, можна поставити на дерево, ставиться зверху розтяжка і, в принципі, як казати, вже у нас так само противником може бути в парковій зоні, в будь-якій поставлено на цьому, для того, щоб, як казати, зробити паніку і вразити якнайбільшу кількість місцевого населення. Так само тут бачите граната F1, поставлена, як казати, на цьому, вистачить тільки, як казати, поставити дріт, от він є там, розтяжку, і вже це може бути і в основному, де проводяться бойові дії, і безпосередньо у нас спокійно в парку поставити можна для того, так само, як казати, щоб уразити людей, які знаходяться або відпочивають, як казати, у прифронтових містах. Так само на картинці от показано, якщо дивитися там з ліва там направо, там граната РГД-5, посередині йшов такий граната F1, граната РГО і РГН. От бачите, тут іде, як казати, ручні гранати оборонного типу називаються. Граната РГО. Ну, практично по цьому вони спрацьовують при детонації з земле. Що потрібно знати. От, в розрізі, що для загального розвитку, щоб ви розуміли, як вони виглядають.
Це стосується їхніх характеристик, про те, що можна граната, там РГД-5, 25, там 35 метрів радіус розльоту осколків. Граната F1, радіус розльоту там до 200 метрів, ну безпосередньо це геть вже, казати, максимально 200 метрів. Так, у радіусі 100 метрів практично можна отримати смертельні, як казати, осколки від цих гранат. Ручна кумулятивна граната, от РКГ-3. В основному так само, для того, щоб ви розуміли, просто, що так само є собою вогнебезпечний предмет. Вони є і часів там Другої світової війни, є на сьогоднішній день безпосередньо застосовані в зоні бойових дій. Ну, це в основному застосовують їх для бойових машин, танків і так далі. Ну, для вас це не потрібно сильно, як казати, знати в цьому. Наряди у нас йдуть міномети. Так само оглядають, являють собою вибухонебезпечний предмет. Вже вони от на картинці зведені, поставлені спереді, як казати, вже безпосередньо накручений детонатор і так само являє собою вибухонебезпечний предмет. Мінометна міна 82 мм. Бачите, артилерійський боєприпас теж в основному, що актуально для міста Одеси, і так само можна замінувати під сучасний вибухонебезпечний предмет. Зверху, з верхньої частини відкручується детонатор, ставиться туди, як казати, в основному безпосередньо або проводний, проводний детонатор з верхньої частини. Можна поставити, як я бачив на цих, як казати, показано на картинках, чи в пакет, чи в що, на розкривання, як казати, або в парк, можна так само зробити. Якщо там, наприклад, граната F1, корпус і вибухівка, то майте на увазі, скільки, от, як казати, якщо замінувати от, мінометну міну 82 мм, радіус враження буде набагато більше. Далі у нас йде артилерійські снаряди 100 мм, там воно являє собою вибухонебезпечні предмети. СПГ-9, це практично безпосередньо, як казати, протитанковий гранатомет СПГ-9. Це до нього постріли, як казати, є, то так само є собою вибухонебезпечні предмети. Їх так само можна, як казати, переробити під уже сучасні боєприпаси, які можуть бути застосовані просто для загального розвитку. Так само, якщо побачите, як казати, такий предмет, він є собою небезпеку. Далі, будь ласка. От саморобні вибухові пристрої. То, що є, бачите, коробка конфет. Знизу там можна, як казати, замінувати навіть там пуфіки для сидіння, мінують газові труби для того, щоб це. У мусорі так само можна бути, як казати, от бутилка з-під води намотана кошем для того, щоб не було видно, як казати, що там знаходиться вибухівка. Далі. Характерні ознаки предметів, що можуть належати до вибухонебезпечних. Ну, то я казав, це ми вже пройшли, предмети, валізи, як казати. Це все у нас вже було, так, ідемо з вами далі. Зовнішні ознаки, належність особи до терористичної чи диверсійної розвідувальної групи. Ну, це мається на увазі підозрілі люди. Там коротенько 2 хвилини пройдемося з вами, як казати, що це. Слабка орієнтація в населеному пункті. Людина розуміє, де вона, як казати, якщо не знає вона місцевості. Використання підробних документів або документів з ознаками підробки, якщо там люди вам якісь показ документи не просили. Невпевненість під час підрахунку готівки в українській валюті. Використання от банківських карт, установ, інших, як казати, це пошук або придбання військового спеціального одягу та наших знаків з емблемами. Прагнення придбати або винаймати житло в конкретному місті, де безпосередньо людина хоче зробити якусь, як казати, диверсію. Наявність установлених контактів з особами, надмірна щедрість під час відвідування розважальних закладів, кафе, ресторани, клубу. Намагання вивідати, наприклад, шляхом
заведення розмови та асоціативні теми інформації про плани згортання застосування військової техніки та особового складу Збройних сил, Державної прикордонної служби і так далі. Це коротенько для того, щоб ви розуміли, що от якщо є такі люди, потрібно зразу набрати на лінію 102 і сказати, от є, як казати, чи в нічний період, чи в денний такі особи, які практично інтересуються чи цікавляться, де знаходяться, як казати, безпосередньо розташування військових частин, супермаркетів, об'єктів з житлового забезпечення, трансформаторних підстанцій, заправок, тому зразу потрібно набирати на лінію 102. Далі переключимо. Так само це ми пропустимо, як казати, воно не сильно. От. Четверта тема в нас – дії при хімічній загрозі. То, що практично, як казати, актуально було і є, як казати, на сьогоднішній день. Що потрібно знати при цьому, як казати, при хімічній небезпеці? Переключіть слайдшу половину. При застосуванні або при цьому, коли прийде повідомлення про хімічну небезпеку, потрібно підготувати у сховищі чи в квартирі, чи вдома кабінети запас питної води і ліків, липку стрічку для того, щоб можна було практично, якщо ви знаходитеся в квартирі, герметизувати вікна, двері, вентиляцію, щоб якнайбільше, як казати, ви могли знаходитися в цьому приміщенні до цього, коли буде відбуватися централізована евакуація, щоб не зайшли шкідливі продукти горіння. За можливості фільтруючи противогази, якщо є у вас, комунальними коробками. Виберіть приміщення з оптимальною кількістю вікон, щоб якнайменше, як казати, було. Заздалегідь подбайте про, щоб мінімувати якось протяг в тому місці, де відбувається, як казати, час повітряної тривоги. Далі, будь ласка. От різні випадки практично є, на випадок, якщо ви знаходитеся в приміщенні, є. У разі відсутності засобів дальнього захисту у приміщенні та неможливості залишити зону ураження, необхідно залишати цю приміщення, обмежити доступ повітря, операційних як і захист. Щільно закрити вікна та двері, вентиляційні отвори, димоходи, то що так само практично як і при пожежі. Заклеїти щілини у вікнах папером чи скотчем. Не вмикати систему опалення та кондиціонування. При можливості закрити вікна ковдрами, змоченими водою. За рахунок того, що вода буде поглинати, якщо буде щось просочуватися через вікна, хімічна речовина, тому вода буде практично вбирати, впитувати ці небезпечні чинники, які є. Чекати повідомлення від органів влади. От через систему, яка тестувалася по мобільному телефону, так само ДСНС буде вас повідомляти про дії або місця ураження, де відбулося, як казати, викид або попадання якогось, як казати, хімічного боєприпасу. І при оголошенні евакуації необхідно одягнутися так, щоб залишилося якомога менше відкритої шкіри. Бажано одягнути плівкові полімерні накидки, куртки або плащі. При можливості використовувати фільтруючі протигази для захисту від бойових отруйних речовин. І або, як казати, від хлороаміаку, ватно-марлеві повязки, змочені водою, 2 або 5% мрочним харчової солі. При забрудненні повітря хлором, мостою або лимонною кислотою. Мається на увазі, як казати, що при забрудненні на сьогоднішній день альтернативою є тільки в нас противогаз ГП-7 або ГП-7В. Він захищає від хімічних речовин бойових, там, зарин і бойових отруйних речовин радіаційної пилі, як казати, так далі. Це на сьогоднішній день є противогаз ГП-7. Якщо ви знаходитеся на дворі, якщо є противогаз, то одягніть його, якомога швидше залиште зону ураження. Пересувайте швидко, але не біжіть, не прискорюйте дихання.
відчуваючи бодай натяк на незвичний запах, не гайте часу та переходьте, як казати, в найближче укриття. Не намагайтесь дихати глибше, якщо ви чули стиснення в груді. Для забезпечення шкіряного покриву потрапляє хімічної речовини при перебуванні забороняється торкатися будь-яких предметів та вступати в калюжу. Вийшовши з зони зараження, якомога швидше позбудьтеся одягу. Забруднений одяг варто покласти в герметичний плівковий пакет для того, щоб далі з нього не було розповсюдження. Після того, як позбулися одягу, промийте великою кількістю водою всі ділянки шкіри, які мали контакт з небезпечною хімічною речовиною. Якнайшвидше там водою та спиром. От у нас іде перша допомога. Дивіться, це перша допомога при отруєнні зарином бойової там отруєної речовиною. Вивезти потерпілого від забрудненої зони, зняти увесь верхній одяг, помістити його у міцний потіленний пакет, це мається на увазі, та герметично закрити. Промити відкриті ділянки шкіри слабким 1% розчином біокарбонату натрію на 1 літр води 10 грам харчової солі. Ну, це біокарбонат, так, щоб ви розуміли, по-простому, на 1 літр води 10 грам харчової солі. Або мильним розчином, або, якщо немає чого, просто промити чистою водою. Промити дуже звичайною водою або слабким 1% розчином харчової солі так само. При ураженні через рот необхідно терміново промити шлунок великою кількістю слабкого розчину соду. Закрити усі відкриті рани, звернутися за допомогою до медичного закладу. Далі, будь ласка. Далі. От що стосується коротенько, щоб ви розуміли, от, які є бойові отруйні речовини. Це у нас зарин, замарин, ІКС, гази от на сьогоднішній день, які були, як казати, досліджені, розроблені в попередні роки. Що стосується от хімічної речовини, чим вона, як казати, характерна, це от бачите, хімічні речовини, які вражають нервову систему, блокуючи нормальне функціонування звичайних хімічних речовин, які посилають сигнал до органів і тканин. Тобто мається на увазі центральна нервова система. Симптоми, які є при зараженні, як казати, зони, або в принципі, якщо от ділянка, як казати, ця вже є небезпечною, це звуження зіниць очей, надмірне виділення слизу сліз, головний біль, стиснення в грудях, задишка, нетримання сечі та калу, посмикування м'язів, судоми, кома. І, в принципі, як казати, саме гірша ситуація – це смерть. І в основному, щоб зрозуміти, що це ділянка, як казати, вже заражена, або вже щось відбулося, як казати, там, застосування якогось, як казати, хімічного елементу озброї. Перше, це, що буде видно, це по птахах і по кумах. У них невеличкий імунітет, птахи будуть падати або знаходитися, як казати, в такому шумному стані. Так само мухи, комахи практично будуть у цих місцях, де застосована хімічна зброя, помирати. І це будуть перші ознаки, що в цьому місці була застосована хімічна зброя або якась розгерметизація іншого хімічно небезпечного елементу. Продовжуємо, як казати, тут. Хлор. У нас є, як казати, один з небезпечних таких, як казати, чинників. Хлор має, от бачите, жовто-зелений колір. При кімнатній температурі хлор є газом, тому ураження відбувається через дихальні шляхи. Люди також можуть зазнати ураження хлором через контакт зі шкірою чи очима, або через ковтання забрудненої хлором їжі чи води. У разі використання хлору як хімічної зброї, ураження частіше трапляється через дихальні шляхи. Газоподібний хлор можна розпізнати за його різким
подразнюючим запахом, схожим на запах від білю в очах, щоб ви розуміли, от якщо це буде застосований хлор. Симптоми: розмитий зір, сльози, пекучий біль. При ураженій шкірі рідким хлором симптоми схожі на обмороження, печіння в носі, горлі та очах. Кашель, свистячі хрипи, утруднене дихання або задишки. Це можливо з'явитися одразу після вдихання хлору. Рідина в легенях, стиснення в грудях. Оскільки у дітей відношення площі поверхні легень до маси тіла є більшою, ніж у дорослих, діти, які піддаються впливу навколишнього середовища, з тим же рівнем газу хлору можуть отримати вищу його дозу. Так само потрібно, як це пам'ятати. У разі контакту з хлором негайно промити шкіру, очі великою кількістю води рекомендується 3-5 хвилин безперервного промивання або 2% розчином соди не менше 15 хвилин. Якщо ви проковтнули хлор, не провокуйте себе блювоту та пийте та не пийте рідини. Далі. Основні заходи у разі виникнення аварії от на атомній електростанції, це вже безпосередньо у нас ми переходимо до радіаційної небезпеки. Що важливо? Властивості от будівель, бачите, як це йде від більше опромінювання, захист у 10 разів це стінка стегли, заглиблення у підвалі з покриттям з дерева 7 разів, якщо це якісь, як казати, дерев'яне покриття з покриттям стегли або бетону у 40-100 разів. Мається на увазі, по першому, по другому абзаці, видно, що найбільше, як казати, захист це в підвалах, де товсті, як казати, бетонне перекриття і якнайбільший захист від радіаційного випромінення. Далі у нас радіоактивний матеріал посідає на зовнішній стороні будівлі, тому найкраще триматися якомога далі від стін даху і будівлі. Тобто мається на увазі, після того, як буде от над якоюсь областю, як казати, проходити от хмара з радіаційною пилі на протязі 5-6 хвилин, радіаційна пиль осяде і практично от біля будівель фасадної частини чи коло вікон буде якнайбільше випромінювання радіації, тому що от приміщення буде найкраще, якщо ви навіть просто у себе в квартирі будете знаходитися, буде, як казати, краще і для захисту, тому от біля стін і поверхні потрібно не знаходитися. Забезпечити себе кількаденним запасом води у герметичних ємкостях. Продукти загорніть у плівки і покладіть у холодильник або шафу. Заберіть всередину домашніх тварин, щільно закрийте та заблокуйте всі вікна та двері в приміщенні. Не підходьте до них без нагальної потреби. Підготуйте протигаз, який казав, альтернатива є у нас, протигаз ГП-7 або ГП-7В. Якщо нема, теж любий захист, маска, респіратор, навіть як ватно-марлева пов'язка, трошки краще захистить, чим ви будете просто дихати безпосередньо, без ніякого захисту. Далі на себе. Чекайте повідомлення моніторингу влади через засоби зв'язку. Телевізор, радіо, мається на увазі, якщо сильно буде забруднена територія, буде організована централізована евакуація в ті місця, де може бути якнайменше, як казати, або місця, які можуть бути, як казати, трошки чистішими, чим те місце, де от може знаходитися там радіаційна хмара. Далі. Ну, якщо вам не потрібно необхідно вийти з укриття, виходьте лише у разі нагальної потреби, бачите. Перед виходом одягніть протигаз або респіратор, плащ, умови чобу та рукавики. В будь-якому разі не роздягайтесь на вулиці, не сідайте на землю, не пийте, не їжте, намагайтесь не торкатись будь-яких предметів. Все, що є, воно практично на вулиці набереться радіацію. Не потрібно ні брати нічого, навіть ні продукти горіння, питьову воду, тому що воно все може зайти радіація всередину, навіть в ту саму безпосередню бутилку з водою.
Після повернення додому зніміть верхній шар одягу та позбудьтеся до 90% от радіаційного тра, який є як на цьому, після цього знімете одяг. Робіть це обережно, аби не розтрусити радіоактивний піл, як я говорив перед цим. Помістіть одяг у пластиковий пакет або герметичний контейнер. І тримайтеся подалі від ікон. Наступний крок. Помийтесь, якщо така можливість є. Прийміть душ з милом, голову помийте шампунем. Не використовуйте кондиціонери для волосся, оскільки вони можуть закріпити радіоактивний матеріал на вашому волосі. Не тріть і не подряпуйте шкіру, аби радіоактивний матеріал не потрапив у відкриті зони та рани. Якщо по можливості прийняти душу немає, вимийте з милом під проточною водою руки, обличчя та відкриті частини вашого тіла, які от знаходилися, не були захищені, якщо виходили на вулицю. Якщо доступу вже крайність вже до води немає, скористайтеся вологими серветками, вологою тканиною. Зверніть особливу увагу на ваші руки, обличчя, потріть повіки від рух. Майте на увазі ті варіанти, якщо вже геть води нема, протирати то, що було безпосередньо з контактом на цьому. І одягнути новий одяг, як писати, який є свіжий, чистий. І п'ята тема, що у нас, як казати, є, закінчуємо вже дії при обвалі житлового будинку. Самі ви бачите, теж актуально на сьогоднішній день. Почти по всій території України, по Одесі так само. От при загрозі обвалу, що потрібно, як казати, знати? Це відійти якомога швидше і покинути будівлю, якщо є, ну, після попадання, і ви чуєте, що може відбутися завал. Друге так само, не користуватися ліфтом, спускатися сходом, тому що ліфтова шахта може бути деформована. Прихопіть от гроші, документи за умови, що це вас не затримує в приміщенні. Якщо вже практично ці документи не зібрані, і ви чуєте потріскування конструкції, потрібно виходити, не затрачати час на збір документів, питьової води і так далі. Повідомте інших людей, які перебувають у будівлі, не створюйте тисняву у дверцях під час евакуації. На вулиці відійдіть на безпечну відстань від будівлі, тому що може бути обвал там конструкції. Зупиняйте тих, хто збирається стрибнути з балконів, вікон вище першого поверху, тому що різні люди можуть бути панікувати по можливості, так само, як казати, цих людей уберегти від того, щоб вони, як казати, не стрибали, сказати, що от можна вийти нормально по сходовій клітині на здоров'я. Якщо можливості залишити будівлю немає, займіть найбільш вигідну позицію. Це може бути отвори дверей, кути, стіл, можна сховатися під місце під балками, каркасами. У житловій кімнаті саме краще, як казати, ховатися в куті, не біля фасадної частини, в основному там, де наші підрозділи в Миколаєві і в Харкові, як казати, проводять безпосередні рятувальні роботи. Плити перекриття в основному слабші по центру, вони переламуються, падають от низну частину таким способом. Тому завжди от людей, які, як казати, знаходяться під завалами, вони по углах залишаються живі. Тому що плита по фасадній частині, чи по фасадній, чи по внутрішній частині трошки спуститься, далі не переміщається, і завжди є пространство для того, щоб можна дочекатися рятувальників, які розберуть завали в рятунку. Тримайтеся от подалі від окон, не виходьте на балкон, за можливості перекрийте воду та газ. Газ так само перекривається з водою для того, щоб буде деформація, відбудеться витік газу, буде перебиття електричної проводки, попаде вода і може бути практичний вибух або коротке замикання, що призведе до пожежі і ще гірше усугубить ситуацію під завалом. Далі продовжуємо. Покличте на допомогу, повідомте, де ви знаходитеся, що з вами сталося. Мається на увазі, якщо ви знаходитеся під завалом, мобільні телефони, в принципі, якщо він коло вас є, завжди можна подзвонити, як при пожежі диспетчер прийме
телефонний дзвінок, і ви себе ідентифікуєте, там, четвертий етаж, там, приміщення кухні і так далі, щоб якнайшвидше ми могли подати до техніку, крани, зняти плиту, чи інші речі, які вас там призвалило. Це дуже важливо. Якщо немає мобільного телефону, просто постукувати по металічній конструкції, арматурі, давати звук, кричати, давати про себе знати, що ви знаходитеся під завалом. От, якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки і ноги. Ну, якщо ви знаходитеся вже от під завалом. Роздивіться, якими предметами вас давлили. Якщо вони не надто важкі, спробуйте обережно розібрати завал, щоб от місце вам там руку-ногу не придавило, щоб можна було знаходитися до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Якщо не бачите, чи вас завалило, або предмети, які на вас впали, дуже важко, дуже, як казати, в основному, кличте на допомогу, якщо вже по можливості не можна, як казати, це зробити. Якщо у вас ще раз ніхто не чує, розбирайте завал. Звільнившись, огляньте себе. Якщо, як казати, немає змоги вибратися з будинку, намагайтеся сповістити про себе, як я сказав, мобільним телефоном або простукуванням по трубах, батареях, які я тут назвав. В очікуванні допомоги намагайтесь уникнути переходу. Мається на увазі, розбирати завал потрібно для того, що деколи є і по півтора, і по дві доби пошук людей. Тому що привалитись руку-ногу, самі бачите, як казати, з інноводичної точки по цьому, через 2-3 години кінцівка практично без доступу крові буде мертвою, і вже практично потім вже не можна буде врятувати. Тому по можливості потрібно розбирати завал. Якщо ви бачите, що от заберете якийсь камушек чи опору, і воно за собою потягне, вся плита, конструкція практично спісувається, тоді вже не потрібно нічого робити, бо ви просто можете втратити тоді життя, просто вас придавить повністю плитою чи будівельними конструкціями, які вас привалили. Тому це теж потрібно, як казати, звертати на це увагу. Так. І далі у нас, напевно, як казати, будемо закінчувати. Тому в основному ці всі основні моменти, що я розказав, починаючи від дії при пожежі, артилерійські обстріли, повітряна тривога, так само потрібно пам'ятати, на вулиці вас заставили, автомобілі, радіаційна, хімічна небезпека, що потрібно робити, яка відсотковість, як казати, харчової соди приймати, як казати, при цьому. При радіації там на слайді не було від моменту викиду радіаційних речовин на протязі 7 днів потрібно пити, як казати, 1,25 грам йодистого калію для дітей віком до 2 років 0,04 таблетки. Якщо немає таблеток йодистого калію, є у всіх, як казати, звичайний йод, 3-5 капель 5% розчину йоду на склянку води. Якщо це дітвора до 12 років, до 2 років, 1-2 капель. Це на протязі 7 днів, 3 рази на день, для того, щоб ми захистили свою щитовидну залозу, яка є основним, як казати, захисником нашого імунітету. Тому от така профілактика при радіаційному зараженні. При хімічному там лимонна кислота 5% розчин, якщо це там хлор, аміак, і 2-3-5%, як казати, при хімічному зараженні, і промивати себе, і очі, як я безпосередньо казав, харчова сода. В принципі, все, що я хотів вас довести. Всім, як казати, дякую за увагу. На все добре, до побачення. Шановні колеги, заняття закінчено. Дозвольте від всіх присутніх подякувати Михайлу Івановичу Терзію за проведене заняття. Ми будемо завжди спілкуватись і працювати паралельно. Дякую за увагу. Yeah.